Ключі від автомобіля дружини військовослужбовців, діти яких навчаються у ліцеї, передають волонтеру Володимиру Голоднюку. Автомобіль поїде в Куп'янськ, 105-ту бригаду. І, власне, це нас попросили земляки наші, які служать в цій 105-й бригаді, попросили цей автомобіль. Нашим штабом завезено більше 30 автомобілів з початку повномасштабного вторгнення. Цього разу ми веземо знов 3 автомобілі, антидронну рушницю, яка коштує 15 тисяч євро. Іванна Павленчак – дружина військового, який служить у бригаді, куди передадуть авто. Мій чоловік з майже з перших днів на фронті, дуже важлива підтримка, ось така і матеріальна, і духовна для наших захисників. Ми постійно долучаємося до різних актів збору, допомоги. Робили ярмарки, робили випічку, робили браслети, малюнки, були різні між собою класами, бігали челенджі, діти робили, яких також збирали кошти. І дуже чекаємо наших батьків, братів, чоловіків з перемогою і чим пошвидше. Долучилися до збору грошей на автомобіль для військових першокласники ліцею Артем Федак та Ельдар Бельдій. Розповідають, де взяли гроші. Ми граємося, бігаємо, це був кінець уроків, і тут ми бачимо 15 гривень. Ми всіх запитали, ви закупили гроші чи ні? Всі сказали ні. І ми вирішили ці гроші здати на ЗСУ. На придбання автомобіля для ЗСУ зібрали понад 5 тисяч євро, розповідає директорка ліцею Оксана Богатюк. Ми ще його наповнимо, надзвичайно багато є дитячих малюнків з побажанням воїнам, медикаменти, продукти харчування. Ми будемо випікати солодкі випічки, тобто все, що потрібно там на передовій. Автомобіль для ЗСУ – не єдиний благодійний проєкт, який реалізовують у ліцеї з педагогами, школярами та батьками, каже Оксана Богатюк. У нас вже є другий проєкт, бо ми вважаємо, що на Бахмутському напрямі потрібні ударні дрони. І зараз ми розпочали оце в травні збір на дрона, а він коштує 4600 євро. Ми маємо тільки половину, але надіємося до кінця червня дрон, наш дрон також полетить в Збройні Сили України. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.